Це другий концерт, присвячений Збройним силам України. Ми позавчора були у Шевченково, завтра їдемо до Чорноморки, потім буде Вознесенс, Первомайська. Це усе комплексний захід для святкування Дня Збройних сил України. Це концерт-лекція для дітей, для молоді, щоб вони знали наших захисників, які боронили Україну від козацьких часів до наших днів. У концерті беруть участь актори Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру та військовий оркестр військової частини імені Олексія Алмазова. Відкрив концерт-лекцію пролог до поеми «Мойсей» Івана Франка. Людським презирством ніби струп окритий, то їм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів буде гною? Тягло у поїздах від безстроїзних? Невже повік у тілом буде твоєм укрита злість? Облудлива покірність усякому, хто зрадує розбоєм, тебе скував і заприсяг на вірність? Задарма край твій весь повитий кров'ю твоїх борців? О, ні! Не самі сльози та зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твоєго повстання. У школах, у вищих навчальних закладах читають лекції, але то знову ж таки інша форма спілкування із тими, хто слухає ці лекції. Тут розумієте, що цікаво? Одночасно глядач засвоює інформацію лекційну, яка подається достатньо у легкій формі, легкій для сприйняття. І в той же час він слухає пісні, які підкріплюють тематику. Вони дивляться уривки з вистав, які ми привезли. Це уривок з вистави «Мойсей», уривок з вистави «Гайдамаки» Тараса Шевченка. А знову ж таки, ця інформація краще сприймається молоддю. Між виступами ведучі розповідали про героїв, їх життя, подвиги та як вони загинули. Актори театру співали патріотичні пісні під супровід військового оркестру. Кого є син, той мене зрозуміє. Для матері син – це майбутні надії. Сини обирають собі шлях дорогу. А в серці у мами постійна тривога. На мій погляд, велика шана зараз нагода дня, як кажуть, 6 грудня, наше свято, і День захисника України, який відбулося. Це велика шана тим героям, які загинули, які є зараз сьогодення, які є прикладом і до наслідування молоді, і подивитися, як вони під час бойових дій можуть поділитися різними моментами, різними патріотичними напрямками. Є от герої серед нас, які звучала пісня «Герої серед нас», також і багато пісень, які були написані відомими і композиторами, і авторами пісень, там є рок-виконавців, гуртів українських. Ну і тому ми вирішили зробити такий проект для людей. 15-річна Юлія Лазаренко ділиться враженнями. Мені сподобався дуже концерт, актори, співаки, оркестр. Оркестр, особливо мені сподобався оркестр з співаками, ну, закінчення цього концерту. Дуже позитивні емоції. Я запам'ятала, що розповідали про козаків, про Івана Мазепу, Хмельницького. Навіть була сценка про молодого хлопчину, якого забрали на війну козаки. Це дуже цікаво. Цікаво дивитися історію з таких маленьких постанов. Це ми дізнаємося більше цього цікавого. З такою концертною програмою учасники відвідують 5 міст Миколаївської області. Вже сьогодні виступатимуть у Чорноморці, Очаківський район. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.